Не застрягнути серед поля взимку. З такими побажаннями сьогодні до аеропорту Бориспіль запустили другий поїзд-експрес. Адже перший мав такі проблеми, проте був шалено популярний і вже не міг впоратися з пасажиропотоком. Сьогодні в нього мільйонний пасажир. Цей потяг був старий, польський, а нині виїхав уже новий вітчизняного виробництва і значно більший. Подробиці від Костянтина Мельникова. Торік наприкінці листопада зі столичного вокзалу до аеропорту Бориспіль уперше вирушив експрес-потяг. І ось сьогодні він привіз уже з литовища свого мільйонного пасажира. Ми дуже раді, що ви користуєтесь послугами, в тому числі цього потягу. Гадаємо, що комфорт і сервіс будуть зростати. Щасливицею стала Юлія. Дівчина прилетіла з Греції відсвяткувати Новий рік з батьками. Це було дуже несподівано. Ми використовувалися перший раз цим поїздом. Ми не очікували, чесно говоря. Подарунок від залізничників чекав не лише на Юлю. Відсьогодні «Укрзалізниця» запускає до Борисполя новий дизельний потяг українського виробництва. Він більш місткий, має 3 вагони і 170 сидячих місць. Ще з 300 пасажирів зможуть доїхати до литовища стоячи. По нашим розрахункам буде абсолютно достатньо на сьогодні для перевезення в часи пік. Ми подивимось на якість експлуатації і на характеристики цього поїзду в роботі, після чого будемо приймати рішення про можливе розширення парку таких поїздів. Керівництво «Укрзалізниці» оглядає новинку за майже 177 мільйонів гривень. Зокрема, наскільки новий потяг пристосований для людей з інвалідністю. Окрім пандуса, у потязі є 2 спеціальні місця для візочників. Допоміжними перилами обладнали й туалет. Працівники Крюківського вагонобудівного заводу запевняють, новий потяг є значно безпечнішим та екологічнішим за своїх попередників. А от пасажирам доведеться їхати без вай-фая. Натомість біля кожного сидіння, незалежно від класу, передбачені розетки, аби можна було підзарядити свій гаджет. А у вагонах першого класу навіть USB-виходи. Конструктори обіцяють, потяг витримає і українську зиму, і наше літо. Тож таких поломок, які траплялись під час запуску першого Бориспільського експресу, сподіваються, вдасться уникнути. Поїзд відповідає самим останнім сучасним требуванням по безпечності, по комфортності. Тут забезпечені требування, зв'язані з нормальна експлуатація даного подвижного составу в діапазоні температур від мінус 40 до плюс 40 градусів. До того ж, керування потягом майже цілком комп'ютеризоване. Машиністу лише потрібно виконувати вказівки, які видає йому бортовий комп'ютер. Все воно нове, дуже гарне в керуванні. В подальшому побачимо, як він себе покаже. Так, поки зауважень немає. А от пасажири додаткових зручностей одразу не помічають. Мовляв, потяг і справді чистий. Та головною його перевагою називають можливість придбати квиток одразу на платформі та час добирання до аеропорту. Зараз Київ весь стоїть в пробках і якби не потяг, то я б могла запізнитися на свій рейс. Наразі потяг до Борисполя долає майже 40 кілометрів за 40 хвилин. На шляху він робить лише одну двохвилинну зупинку на станції Дарниця. Але уже із січня експрес зупинятиметься ще й на столичних видобичах. Тут до кінця року мають обладнати перон. Костянтин Мельников, Володимир Коваленко. Факти ICTV.